За 15 хвилин у Москві мають розпочатися переговори канцлера Німеччини Ангели Меркель і президента Франції Франсуа Олланд із Володимиром Путіним. Вчора вони несподівано прилетіли до Києва. Провели закриті переговори з президентом Порошенком, коментарів жодних. Відомо лише, що високі гості привезли мирний план, який мав би влаштувати обидві сторони. Сьогодні з цим планом вони прибули до Москви, його деталі поки таємниця. Втім, у західній пресі вже з'явилися перші версії. Серед них пропозиція Україні щодо федералізації за російським сценарієм та повернення позаблокового статусу, що призведе до замороженого конфлікту на Донбасі. Про створення нового Придністров'я на сході України писали «Нью-Йорк Таймс». За даними їхніх джерел, таку пропозицію західним лідерам висунув Володимир Путін. Втім, уже вчора ввечері в німецькому уряді заявили, що територіальні питання – не предмет обговорень Порошенка, Олланда і Меркель. Це підтверджують і в адміністрації президента України. Ніякого документа Путіна не існує. І своїм утаємниченим планом західні лідери сьогодні прибули до Кремля. Втім, у канцлера Німеччини оптимізму небагато. Результат перемовин з Путіним передбачити їй вкрай складно. Ми впевнені, що військове вирішення цього конфлікту неможливе, але також розуміємо, нема жодних гарантій, що завдяки цим переговорам вдасться досягти миру в Україні. Ми не знаємо, наскільки довгими та успішними будуть сьогоднішні перемовини в Москві, але ми робимо все, що в наших силах для вирішення цього конфлікту і припинення кровопролиття.